Всім-всім великий дуже привіт із міста Суми. Сьогодні я трішечки хочу показати вам нашу бібліотеку, місце, де я працюю, і зніму для вас невеличкий влог. Хочу започаткувати на своєму каналі рубрику «Бібліотечна сторінка». Якщо вам сподобається, друзі, буду продовжувати. Хочу познайомити вас з книжками цікавими нашої бібліотеки. І знаходжуся я на дорослому абонементі. І хочу показати вам наші гарні книги, які я теж беру, читаю і потім ділюся з вами. Це такий острів невеличкий нових книг. Насамперед, ці стосики книжок, вони постійно оновлюються. Ви знаєте, я підійшла сьогодні, і вже оновлені книги зверху знаходяться. Тобто люди їх беруть, читають. І, ну, неправду кажуть, що люди не ходять. Ходять до бібліотеки. Ви подивіться, які в нас гарні книги. Про них наші буктюбери, шановні, багато розповідають. У своїх відгуках діляться. Я розповідала вам також про Террі Пратчета, до прикладу. Я читала його «Варту-варту». Друга книжечка «Озброєні». Звичайно, що хочеться, що був повний такий комплект, до прикладу, Террі Пратчета, але поки що немає. Ну, все ж таки, є і гарні видання, про які хочеться говорити, показувати вам. Польська письменниця Катаржина Грохоля, звичайно, що Стівен Кінг, є десь з десяток нових книжок Стівена Кінга. І також є і сучасні українські автори, Володимир Лис, інші теж. І хочу вам показати ще і поруч тут зі мною є така поличка сучасної зарубіжної літератури. Я завжди нею користуюся, коли заходжу до колег і показую книжечки, обираю, вірніше, для себе книги саме з цієї полички. Новинки світової літератури, сучасна зарубіжна література. Тут вже є і прочитані мною, і багато дуже, звичайно, непрочитаних. Сафон, дуже популярний автор, і на Ютубі, до речі. Емілі Гріффін, мені подобається, як пише ця письменниця. «Усе, чого ми бажали», я читала вже цю книжечку. І інші автори. Навпроти знаходиться поличка, декілька поличок з сучасною українською літературою. Тут же ми можемо бачити роздільники, на яких прізвища авторів. І теж ви можете бачити, є такі зачитані, дуже зачитані книжки. Тобто це якраз показник того, що вони користуються попитом і люди їх читають. Я не знаю, чи підтримаєте ви мою таку пропозицію, мою нову рубрику «Бібліотечна сторінка». Я буду продовжувати, якщо вам сподобається, і розповідати вам саме про ті книги, які я прочитала, бібліотечні. Тому що ви знаєте, що книги дуже дорогі зараз, і буде ще здорожчання літератури на 30-40% у наступному році. І тому я думаю, що це дуже вдала альтернатива поєднувати купівлю книжок і придбання книг, тобто брати книги для читання у бібліотеках, які знаходяться поруч з вашим проживанням. Дякую вам, друзі, за увагу і до нових зустрічей на каналі «Книги та життя». З вами була Людмила.